Діти атовців, що отруїлися у Бердянську, їдуть додому. Я нагадаю, цього літа влада закупила 245 путівок до санаторію «Приазов-курорт Лазурний». Вони дісталися дітям чинних і демобілізованих бійців АТО. Тендер провели через «Прозоро» на суму близько 3 мільйонів бюджетних коштів. На 9-й день відпочинку дітей почало нудити, у декого підвищилася температура. За різними даними, постраждали від 20 до 200 дітей. Представники Департаменту соціального захисту Дніпра виїхали до Бердянська, аби з'ясувати обставини отруєння. За їхніми словами, виходить, що насправді захворіли всього 6 дітей. Вони, кажуть, заразилися від 2 ровесників, яких вчасно не ізолювали. Кого-то тошнило, кто-то пару раз вирвав, в кого-то понос був. Ми настояли, чтобы руководство вызвало скорую помощь, и мы их госпитализировали в больницу для того, чтобы понимать, чтобы дети сдали анализы. Нам сказали, что у детей анализы, анализ крови, анализ мочи хороший. Посевы еще не пришли, это какой-то вирус, еще не определили. Анализы будут или в понедельник, или во вторник. Детки чувствуют себя хорошо. То есть такие детей, но там один только ребенок, которому поставили капельницу. І поки дніпровські посадовці з'ясовували всі обставини отруєння дітей, розкрилися вражаючі подробиці тендеру. Санаторій «Приазов-курорт Лазурний» підробив документи, аби виграти конкурс. Тепер всі 245 дітей-атовців, що мали путівки, їдуть додому. Держспоживслужба їм давала 4 акта о том, що вони не готові прийняти дітей. Зараз оказалось, что это учреждение подделало акт Держспоживслужбы. Сейчас занимается этим всем прокуратура у них. Детей забрали. 4 автобуса везут деток, которые полностью здоровы.